жахливо не звучало. Ну давайте представимо собі, ворог захопив нижній замок, захопив середній замок, іде захоплювати верхній замок. От він заходить сюди, так як ми з вами, бачить, ворота відкриті. Підбігає, перед самим носом решітку зверху опускають. Військо ворога не встигає зорієнтуватися в ситуації, оскільки в ті часи армія була велика. От зараз в цьому коридорі чоловік 30, у лісу ведуть чоловік 150, 250, утворюється паніка, тиснява. Вони не встигають повернутися назад, решітку ззаду. Тут вона була, відразу опускають, і вони опиняються в тій пастці, в ручці. Таких отворів, як цей вверху, зараз ми його побачимо, було 6-8 по цілій довжині цього коридору. Звідки виривали горячу смолу, кидали каміння, підпалювали сухою травою. Тут завжди протяг, сквозняк, тому вогонь дуже швидко поширювався. І от всі ці крики через спеціальні отвори в стінах, такі як цей середньовічний телефон, поширювалися навколо замкової гори. Тобто це ще була так звана психологічна атака на тих, хто був внизу і тільки прагнув захопити на замок. Довжина цього коридору 18 метрів, але це не тільки довжина. Це також і товщина стіни центрального бастіону верхнього замку. Тобто це коридор в стіні.